сокиру війни почала викопувати опозиція. Вона має намір звернутися до США, ОБСЄ, ПАРЄ та до послів європейських держав і поскаржитися на порушення, виявлені під час парламентських перегонів. Визнавати їх результати світ не повинен, заявив народний депутат від БЮТу Сергій Соболєв і назвав, на кого саме опозиція хоче покласти усю відповідальність. Я думаю, що ми фактично підійшли до межі, коли персональну відповідальність за всі порушення на виборах несе президент України Янукович. Це саме з його адміністрації прямо даються вказівки, що робити по двох десятках округів і як змінити волевиявлення громадян і ключовий конституційний принцип, який існує. Я думаю, що фактично сьогоднішній день – це є та межа, за якою визнавати ці вибори є неможливим. Дякую.